Вітаю! З вами Андрій, а зі мною новинка. Вакуумний 3D-термопрес від InkSystem, модель PD2800. Ви навіть не уявляєте, на що спроможний цей апарат. Пропоную розпочати розпаковку та огляд, і ви самі у всьому переконаєтесь. Компактний симпатичний прес білого кольору, якісний пластик, сучасний дизайн, корпус закруглений. Не прес, а біла хмаринка. Здається, це найгарніше обладнання з усього, що було у нас колись в асортименті. Коли дістанете прес, на дні коробки побачите ось такий пластиковий елемент. У дорозі він виконував транспортувальну функцію, але не викидайте. Пізніше скажу, для чого ще він використовується. Вже здогадались, як відкривається? Все дуже просто. Натискаєте на блискучий логотип і готово. Всередині преса складені всі насадки і запасні елементи. Зараз усе викладемо і по черзі будемо з кожним розбиратись. Оце я розумію, комплектація по-багатому. Чимало цікавинок, корисностей. Люблю, коли платиш за одне, отримуєш ще й солідну добавку. Почнімо. Це насадка для чашок. Дві штуки. Насадка для чашки з ручкою. І ось ця синя. Це для пляшок або термостаканів. Усе виконано з якісного силікону і запаху від них немає. Ці бірюзові насадки для термопереносу на тарілки і чохли для телефонів. Ця ущільнювальна резинка встановлюється на верхню частину термопреса під час запікання чашок. Панянки, допоможіть, напишіть в коментарях, це колір Тіфані чи ні? Симпатичний, правда? Металевий нагрівальний лист також бере участь у запіканні чашок. Його розміщують знизу. Це термокилимок, на який ви покладете футболку, худі або будь-яку пласку заготовку. А на цей пластик поставите гарячу насадку, щоб вона вам випадково не поплавила стіл. З найменш цікавого у комплектації – це кабель живлення, захисні рукавички для роботи і запасний силіконовий шнур для вакуума. А з найбільш цікавого, як на мене, насадка для термопереноса на плоскі матеріали – теплова прес-машина. Маленька кнопочка тут запускає старт нагріву. Насадка відносно неважка, вам буде комфортно з нею працювати. Ручка зручна. Також додатково вона служить нижнім нагрівальним елементом всередині преса. Ось так вставляється, і тоді її кабель потрібно витягти назовні. У комплекті є ось такий тримач провода. Зараз його прикріпимо. Ми розібрались з комплектацією і розглянули все, чим був начинений прес. Тож тепер давайте розглядати саме його. Коли відкриваєте прес, то раджу трохи притримувати кришку. Всередині на ній встановлено нагрівальний елемент, і через його вагу кришка відкривається досить стрімко. Площина преса металева. Тут ви побачите маленький кумедний пропелер. Цей вентилятор забезпечує циркуляцію гарячого повітря і рівномірний прогрів заготовок. У цей отвір під'єднуються насадки, аби відкачати повітря і забезпечити вакуумне запікання. Нижнім нагрівальним елементом преса слугує насадка плоских матеріалів. Ви вже бачили, як я її сюди поклав. Вмикаємо. Є звуковий сигнал, підсвічується меню. Тут є вже встановлені режими для запікання. Натискаючи плюс або мінус, ви рухаєтесь по ним. Ліворуч відображається температура, є індикатори нагріву верхнього і нижнього елементу. Праворуч – час. Режим AT Short – для термотрансферного паперу, термоплівки і фоточорнила. Режим BT Short – це для сублімаційного паперу і чорнила. Далі режим для запікання чашки. І останній – для запікання декількох чашок. Режим Setup 1 для того, щоб задавати власні налаштування. Вакуум налаштовувати не потрібно. Термопрес робиться автоматично. Просто натискаєте кнопку. Максимальний набір температури – 220 градусів.
Цього достатньо для запікання абсолютно будь-яких матеріалів. У наших наступних відео ми покажемо, як на такому термопресі робити перенос на чашку, футболку і щось іще. Напишіть в коментарях, на що саме ви б хотіли, щоб ми зробили перенос. Гарантія на цей вакуумний міні-термопрес становить 12 місяців. Підіб'ємо підсумки. PD28-00 – це крутий і багатофункціональний варіант для сублімаційного друку. Унікальність його полягає в тому, що він може робити термоперенос як на об'ємні, так і на плоскі заготовки. Прес вже в наявності на сайті. Оформлюйте замовлення, а якщо у вас раптом залишились питання, пишіть у коментарях. Ми все роз'яснимо. Підписуйтесь на канал, аби дізнаватись про новинки сублімаційного світу першими. До зустрічі!